Доброго всім! Здоров'я, слава Україні! Я відправився сьогодні до бджіл подивитися, як. Гарна погода, пробиває сонце. Передивитися, як сім'ї, які, можливо, вже йде розвиток, тому що не був давно, можливо, підставити фондабі, це під годівлю, і оцінити стан сімей. Квітне, друзі, верба, є бджілки, працюють. Ось така краса. Так, друзі, перша весняна провірка, все сушиться. Зараз буду перевіряти сім'ї, який у них зараз стан на дане 18 березня. Так, сам. Найбільш сильніша сім'я. Тут все засіяно, друзі. Матка все засіяна. Все розплід. Чітко. Просто шикарно. Дивіться, як все засіяно. Пісок. 18 березня. Засіяна рамочка. Третя сім'я. Ось як виглядає 18 березня, так начервила матка, повним ходом йде розвиток бджіл. Тепло, матка червить чітко, ось бачите. Розплід. Це сім'я на 4 рамки. Сім'я на 4 рамки. Так, видно, бджола носить медок. Пергу. Більшість пергу носить бджілка. Тому що це їх хлібчик. Ну і є набризки. Набризки. На дошку. Так. Я, напевно, ще поки нема сильного взятку, дам підкормочку. Це на 3 рамки. Ось вони теж взяли підкормку, фондабі. Ми також дамо. Дивимося на розвиток.
Тут бачимо, теж насіла. Матушка насіла. На три ранки йде розвиток. І розпліт. Значить, буде діло. Поки що не додаю я рамок. Ось тут теж бачимо розпліт. Матка сіє. Буде провірка.